Вельмишановні колеги, напередодні казкових новорічних свят щиросердечно бажаю всім міцного здоров'я, сімейного затишку, добробуту, творчої наснаги. Запрошую всіх на міжнародну конференцію «Офтальмік Хаб 2019», яка відбудеться 15-16 березня в місті Києві. На вас очікує зустріч з провідними офтальмологами, експертами світового рівня, круглі столи, дискусійні клуби, майстер-класи. Вперше в Україні в рамках конференції планується організувати сателіт Європейського товариства катарактальних та рефракційних хірургів. Зустріч з колегами, дискусії на самі гострі теми, приємне спілкування і, безумовно, цікава вечірня програма. Це тільки частка того, що ми готуємо для вас. Місце зустрічі – Київ, 15 березня 2019 року, «Офтальмік Хаб». Чекаємо на вас!